вітання з Києва. Це другий день міжнародного форуму «Демократія в дії. Конференція нульової корупції». Цей захід на найвищому рівні був організований без допомоги жодних олігархів, але завдяки спільним зусиллям українського громадянського суспільства та наших міжнародних партнерів, які ви можете, власне, ознайомитися з усіма медійними партнерами, ресурсними партнерами на сайті конференції. І головне лідерство з організації цієї події, безумовно, лежить на Центрі протидії корупції, на мережі захисту національних інтересів ANS, на Центрі «Нова Європа», інших партнерах, які готували спеціальні дослідження щодо гібридних викликів демократії. А саме мова йде про дезінформацію, правові війни та системну корупцію. Саме боротьба з корупцією є у фокусі нашої дводенної розмови. Ми шукаємо відповіді на загрози не лише України, але і ті виклики, з якими стикнулися сьогодні європейські країни, Сполучені Штати Америки. Тому що корупція – це явище транскордонне. І інколи, коли гроші, власне, крадуть з бюджетів малорозвинених країн, менш розвинених країн, вони осідають на банківських рахунках провідних європейських західних країн. Тому тільки спільні зусилля і тільки спільна політична воля дозволить нам викорінити це явище не лише в масштабах якоїсь однієї держави, але на міжнародному рівні. І сьогодні вже другий день, він буде дуже насиченим, але спершу давайте пригадаємо, як вчора розпочався форум. І закликаю всіх об'єднуватися, працювати разом, працювати спільно, на благо України, на благо нашої рідної батьківщини, адже іншого в нас немає. We do need the cooperation of the countries in the region. And I have discussed the issue, for instance, the issue of fighting smuggling in the Transnistrian region. I've discussed it with President Zelensky, and I do count on Ukraine's support here. Autocrats and oligarchs cannot concentrate power without concentrating wealth through illicit means. So our ability together to identify and expose that behavior needs to be at the heart of our support for democracy around the world. We need to ensure open civic engagement for an enhanced transparency and oversight of anti-corruption reforms implementation. Civil society organizations and independent media are absolutely vital actors in this process. In our interest is to again keep stability, develop and invest in prosperity and invest in the reform elements in the country. Як ви бачите, серед учасників нашого форуму спікери найвищого рівня – це президент України Віктор Зеленський, це президентка Молдови Майя Санду, це високоповажні гості з європейських країн, це посадовці з різних європейських інституцій. І ми шукаємо спільну відповідь на загрози гібридної демократії. Загалом маємо протягом двох днів приблизно 15 великих масштабних панелей. Сьогодні ми пройдемо ще з вами близько 10 таких блоків. Давайте подивимося на програму. Щойно закінчилася панель, присвячена викликам місцевих громад і їх вкладу у боротьбу з корупцією. Далі ми продовжуємо говорити про правові війни та судову владу у перехідних
провідних демократіях. Це панелі, які будуть поєднані між собою і буквально почнуться за 30 секунд. Після цього ми будемо шукати відповіді на загрози дезінформації, глобальні виклики дезінформації. Презентуємо кілька цікавих досліджень щодо впливу пандемії або як змінилися наративи і пропагандистські міфи, які розповсюджуються під час пандемії, чи є певна кореляція між цим. Ми будемо говорити про розслідування транскордонної корупції і повернення незаконно виведених активів. Очікуємо, що до нас приєднається Артем Ситник, директор Національного антикорупційного бюро України. Запобігання політичній корупції шляхом контролю за декларуванням активів – це тема розмови з Олександром Новіковим, керівником Національного агентства запобігання корупції. Ми будемо шукати відповіді на те, як забезпечити стійкість демократії через виборчий процес, опора. Ольга Вазовська модеруватиме цю сесію, цю розмову про вибори і корупцію. А також, безумовно, у нас буде панель про олігархів і деолігархізацію. Куди ж розмова без про корупцію і боротьбу з корупцією без такого ракурсу. І родзинкою сьогоднішнього дня стане довгоочікувана розмова про «Північний потік-2», який є таким важливим фактором безпеки не лише України, але і інших держав. І прямо зараз ми переходимо до наших панелей, які присвячені правовим війнам та судовій владі у перехідних демократіях. Я передаю слово модераторці цих панелей Галині Чижик, експертці судових реформ Центру протидії корупції. Good morning, ladies and gentlemen. Доброго ранку, пані і панове. Мене звати Галина Чижик. Я експерт судової реформи Центру протидії корупції. Наступні дві години ми з вами говоритимемо про правові війни, стратегічну корупцію і правосуддя в перехідних демократіях. Хочу привітати наших промовців. Джанні Букікіо, президент Венеційської комісії Ради Європи. Доброго ранку, пані Джанні, і пан Артем Ситник, директор Національного антикорупційного бюро України. Вітаємо вас. Отже, правові війни – це визначається як використання права та правових систем проти ворога, проти супротивника, шляхом завдання йому шкоди і позбавлення його легітимності. Ідея використання права змінювалася за останні роки, і тепер це вбачається як гібридна загроза демократії, де слабини в правових системах використовуються олігархами, клептократами, злочинцями, щоб нищити демократію. Корупція, особливо стратегічна корупція, розмиває демократичні інституції і також служить інструментом проти демократії. Країни, які проводять демократичні перетворення, можуть зазнати легкого попадання правових нападів, коли право використовується як зброя проти них. Отже, питання, що робити демократіям, щоб відстояти себе? Як ми можемо зміцнити наші демократичні країни і наші інституції? Я хочу запросити пана Джанні Букікіо до доповіді. Пане Букікіо, слово за вами. Дякую, пані Галино. Вельмишановні учасники, які слухають нас вживу та онлайн, хочу подякувати організаторам за те, що дало можливість долучитися до цього обговорення сьогодні. На початку хочу нагадати вам, що корупція – це прокляття, яка пронизує політику на найвищому рівні, яка порушує належне функціонування держав та міжнародних систем. Корупція – це нищівний чинник, бо це те, що блокує і губить реформи, яке підриває і зводить на нівець всі зусилля. Корупція – це те, що перешкоджає, бо це паралізує зусилля реформ і призводить до поразки.
корупція позбавляє легітимності, бо коли вплив і гроші служать лише купці за рахунок багатьох, таке зловживання владою підриває довіру громадськості не тільки до політиків, але й до інституцій і до цінностей, в які ми віримо. Корупція – це підривна сила, бо вона підриває належне функціонування державних інституцій і веде до крайніх рішень, які йдуть врозріз Конституції. Корупція – це те, що стримує розвиток, бо це стримує економічний розвиток, соціальний розвиток, це не дає можливість реалізувати рівність, здійснювати правосуддя і реалізувати інші основоположні права. Корупція – це є чинник безкарності, бо злочинці і корупціонери втікають від санкцій, а суспільство бачить, що система підзвітності та відповідальності не працює справедливо і не працює рівно на всіх, тобто є неспроможною. Врешті-решт, корупція – це чинник, який руйнує зсередини, бо інші прагнуть приєднатися до групки тих, хто від цього отримує зиск. Велика корупція породжує побутову корупцію. І навіть захоплення держави може статися. Тому корупція потребує уваги кожного уряду і європейських країн загалом. Можемо поділити корупцію на різні категорії. Побутова корупція чи бюрократична корупція – це найнижчий рівень корупції, де переважно йдеться про посадовців низького рангу або керівників, які зловживають своїми обмеженими повноваженнями для особистого збагачення. Така побутова корупція переважно стосується зловживання довіреними повноваженнями в обмін на певні послуги чи невеликі кошти. Масштабна корупція чи високорівнева корупція стосується керівників підприємств або злочинців, які обіймають урядові посади чи політичні посади, які обмінюють свій вплив на переваги в економіці. В обох випадках це процес реалізації жадоби і прагнення збагатитися. Системна корупція чи пронизуюча корупція стається тоді, коли державна чи приватна організація запроваджує правила, норми урядування, які спонукають до корупції. Це також нове явище, яке ми будемо обговорювати на цій панелі. Це і стратегічна корупція. Це корупція, яка використовується як інструмент реалізація національної стратегії. Згідно доктрини, така корупція може здіюватися іншою державою для реалізації політичних цілей, а не для економічної вигоди, для того, щоб пропагувати авторитарні політичні цілі, які йдуть нерозривно від економічних. Як ви знаєте, Рада Європи була створена для того, щоб захищати права людини, демократії, верховенство права. Протидія корупції стала невід'ємною частиною нашої роботи. ГРЕКО, група держав проти корупції, наш антикорупційний орган, набув принципово важливого влаження, визначаючи пріоритети роботи по досягненню доброчесності в громадському секторі, державному секторі. Протидія корупції важливо, бо це вимагає реформи державних інституцій, передусім правосуддя та конституційних судів. Належна реформа і створення нових інституцій, таких як нових антикорупційних органів, є важливим напрямком цієї боротьби. Підхід Венеційської комісії у пошуку системних та інституційних відповідей на корупцію згідно конституційним принципам верховенством права є важливим. Цей підхід не змінюється, коли виклик є високорівнева корупція чи коли йдеться про стратегічну корупцію. Протидія корупції – це є багатовекторне завдання. Не можна протидіяти корупцію
тільки не цілившись на цей напрям. Потрібно покращувати належне урядування. Якщо буде належне урядування, тоді буде можливість для економічного розвитку, що буде зменшувати спокусу підкуповувати. Протидія корупції вимагає зміцнення демократичне функціонування всіх функцій держави. Окремі ініціативи приречені на поразку, якщо вони не будуть йти пліч-опліч з загальними реформами. Якщо термінові заходи вжиті для протидії корупції і не будуть зважені їхні наслідки для загальної системи, вони приречені на поразку. Що хотів сказати цим? Будь-яка антикорупційна реформа має бути оцінена, розроблена і реалізована в контексті конституційної системи. Конституція має бути наріжним каменем для законодавців. І система важелів і противаг, закладені в конституційній системі, мають бути збережені. Конституція – це є структура, а реформи мають вписуватися в неї. Для цього і є Конституція. Це і те, для чого існує верховенство права. Ефективна боротьба з корупцією та повага до незалежності правосуддя, верховенства права мають йти пліч-опліч. Не може бути ефективної протидії корупції без незалежної судової влади і поваги до верховенства права. Так само не може бути незалежної судової гілки влади і поваги до верховенства права тоді, коли корупція все проникна. Антикорупційні реформи не мають суперечити Конституції з двох причин. По-перше, тоді є ризик того, що буде порушений баланс в інституціях, деякі з них будуть зміцнені, а інші будуть навпаки занадто сильними. Урядування ускладниться, навіть стане неможливим. Корупція проникає замість того, щоб бути викоріненою. Друге, порушення Конституції знищує легітимність антикорупційних заходів і підриває довіру громадськості до рішучості уряду дотримуватися основоположних цінностей держави. Не може бути жодної належної причини порушувати Конституцію. Конституційні дії проти державних установ, навіть якщо вони мають на меті викорінити основоположну проблему корупції, не можуть бути засобом врегулювання кризи. Навпаки, вони підривають силу держави, підривають довіру громадськості і дають можливість проникненню іншої корупції. Потрібно поважати судову владу. Рішення судові мають виконуватися. Незалежність суддів має бути належно захищена. Судді мають бути підзвітні перед громадськістю згідно системи дисциплінарної та кримінальної відповідальності. Вони повинні мати функціональний імунітет, але не мають бути підзвітні ні виконавчій, ні законодавчій гілці влади. Видаючи боротьбу корупцію, піддаючи суддям під вплив виконавчої чи законодавчої влади, є хибним рішенням проблеми. Корумпований суддя може бути звільнений з посади, але втрата незалежності суддів буде незворотньою. Те саме стосується Конституційного суду. Конституційний суд відіграє особоположну роль як захисник Конституції та її цінності, та є арбітром розмежування влади. Конституційні суди і їхні рішення мають заслуговувати на повагу. Рішення, яке не подобається уряду чи парламенту, чи яке є непопулярним серед людей, не означає, що це є зловживанням влади, і це не є обов'язково свавільним рішенням. Конституційний суд має заслуговувати на довіру суспільства та інших інституцій. Така довіра не означає відсутність незалежності. Навпаки, Конституційний суд заслуговує на довіру інших інституцій,
інституцій та суспільства лише тоді, коли він є направду незалежним. Довіру потрібно заслужити, але її можна тільки заслужити в системі, де є повага до Конституції та верховенства права. Конституційний суд часом може виносити проблематичні рішення. Ми всі добре знайомі з жовтневим рішенням Конституційного суду України, але навіть коли вони виглядають свавільними, це рішення Конституційного суду є кінцевим і обов'язковим до виконання згідно Конституції. І як таке, воно заслуговує на повіру. Його не можна, ним не можна нехтувати. Рішення, яке винесла Венеційська комісія на вимогу президента Зеленського, це те, що потрібно зберегти антиконституційні механізми. Ми проаналізували рішення і побачили в ньому кілька хиб. Суд не дотримався власної процедури, оскільки деякі судді мали ситуацію конфлікту інтересу з огляду на результат розгляду справи, оскільки достовірність їхніх власних декларацій було поставлено непідсумним антикорупційними органами. Конституційний суд впливав без належного обґрунтування в повноваження парламенту визначати правопорушення і визначати за них відповідальність. Неналежна якість рішення дала підстави парламенту виконати рішення в принципі і поважати Конституцію, водночас тлумачачи його згідно з конституційним правовим ордером і міжнародними зобов'язаннями України на боротьбу з корупцією. Ми втіхою бачили, що наші рекомендації були корисні і були реалізовані, і українські антикорупційні органи були відновлені у своїх повноваженнях. Щоб упередити можливість подальших сумнівних рішень, які би мали настільки нищівний вплив на правову систему України, комісія також рекомендувала, щоб норми, які регулюють Конституційний суд, були покращені. Тому комісія в своїй другій думці, яку також просив президент Зеленський, рекомендує з одного боку покращити систему декларацій і відводів суддів у випадках, коли є місце права конфлікт інтересів, і комісія наказала, що важливо покращити спосіб відбору суддів Конституційного суду і рекомендує ввести орган, який би кваліфікував суддів на Конституційний суд за залучення міжнародних експертів і за участю громадянського суспільства. Також Венеційська комісія наголосила на тому, що такі судді мають бути обрані кваліфікованою більшістю Верховної Ради. Інституцію потрібно зберегти. І для цього судді, які за репутації яких заплямовано мають бути звільнені, міжнародне право вимагає, щоб система декларації активів була запроваджена і щоб була створена належна система покарань та відповідальності. Така відповідальність має бути співмірна, але сувора. Венеційська комісія в останньому рішенні привітала повторне введення ув'язнення до 2 років за найважчі випадки подання хибних відомостей в деклараціях. Законопроект 4651 був прийнятий лише кілька днів тому. Проте зміни до законопроекту змінили позбавлення свободи на обмеження свободи. Майно родичів державної служби це були виключені з обов'язку декларування і обов'язки державної службовні. Це негативні поправки, які Венеційська комісія не підтримує. Тому я вдячний за намір президента накласти вето на це.
цей законопроект. Що стосується дисциплінарних проваджень, то звільнення судді – це найсуворіша санкція. Але всі ці заходи можуть бути вжиті лише наприкінці належних процедур, які мають бути виконані компетентними органами, а саме судовими радами. Чи можуть такі інституції заслуговувати на довіру у виконанні цього важливого завдання ефективно і безсторонньо? В цьому полягає дилема. Відновлення гарантій імунітету корупційних судей створює можливість безкарності, що ще далі пропагуватиме корупцію. В цьому контексті Венеційська комісія нагадала, що відтворення вищокваліфікаційної суддівської колегії є нагальним. Ми вітаємо пропозицію створити змішаний національний міжнародний відбірчий комітет для відбору нових членів вищокваліфікаційної комісії. Метод створення комітету мають бути схожі на процес відбору суддів Вищокантикорупційного суду. І така вищокваліфікаційна комісія не має бути підпорядкована Вищій раді правосуддя, поки остання не зазнає змін і утвердження. На жаль, закон 3711 був прийнятий в другому читанні 28 квітня, не відповідає рекомендаціям Венеційської комісії, і ми його не підтримуємо. Вища рада правосуддя має пройти погодження перед тим, як йому їй довірять завдання проведення кваліфікаційного відбору суддів. Це принципово важливо, щоб судова реформа була успішною. Це останній момент, який я хотів зазначити. Тоді Венеційська комісія винала ще одне нагальне рішення щодо законопроекту 5068, який має на меті створити Раду етики на період 6 років для відбору кандидатів до їхнього обрання чи призначення членами Вищої ради правосуддя і погодження існуючих членів Ради. В цьому рішенні ми привітали цей законопроект, який має намір реформувати Вищу раду правосуддя. Ця думка також схвалює участь міжнародних експертів в етичній раді. Насправді, це наполеглива думка міжнародної спільноти, в тому числі Венеційської комісії, яка полягає в тому, що механізми за участі міжнародних експертів є спроможними забезпечити об'єктивний вибір кандидатів на посаду або ж накладання санкцій. Залучення міжнародної складової піднімає питання щодо ваги голосів. В останній думці по Вищій раді правосуддя Венеційська комісія пропонує таку норму голосування, що зазвичай рішення мають прийматися щонайменше 4/6 членів, в тому числі 2 міжнародними експертами. Якщо буде сходження голосів, тоді проходиться повторне голосування, але тоді в групі має бути щонайменше 2 міжнародних експертів, і лише тоді виноситься рішення. Таке превалююче значення міжнародним експертам також має місце в відборі на Вищу раду правосуддя. Цей непросто прийняти державі і суддям, але ми переконані, що в цьому є нагальна необхідність. Тому закликаю суддів набратися терпіння і пройти процес вироблення суспільної довіри. Це необхідно, щоб подолати прокляття корупції, не створюючи нестабільність і ще більшу корупцію. Чи це співставно з міжнародними стандартами? Так, співставно. Якщо це здійснюється в спосіб, який відповідає Конституції. Наприклад,
утвердження згідно законопроекту 5068, це лише рекомендація органам, які призначають, в тому числі парламент, асоціація правників і так далі, на звільнення відповідного члена. Рішення залишається органам, які роблять призначення, хоча є певне очікування, що вони слідуватимуть рекомендації. Якщо ні, вони будуть тоді відповідати перед суспільством. Як довго мають залишатися міжнародні експерти? Очевидно, це має бути обмежено в часі. Я б казав, коли вже будуть чіткі ознаки того, що національні міжнародні члени діють узгоджено, тоді можливо зупинити таку систему. Пані панове, на завершення дозвольте мені сказати, що я недооцінюю складність боротьби з корупцією в жодній мірі. Пропоновані рішення не є легкими до впровадження. Як я казав, це багатовекторне, багатозадачне завдання. Додам, що це дія, яка вимагає залучення багатьох сторін. Корупція в судовій гілці влади має бути відреагована і має зазнавати протидії правоохоронних органів, а також з боку самих суддів і прокурорів, учасниками процесів, адвокатами, державними службовцями, які працюють у судах, з боку ЗМІ, з боку громадянського суспільства. Я не нехтую нагальності протидії корупції, нетерпіння досягнути результатів, але очікування мають залишатися реалістичними. Ми повинні сприяти культурним змінам в політиці, в судовій владі, в правоохоронних органах, у суспільствах. Якщо це не станеться, то ми можемо покласти гарний початок. Дякую. Пане Бокікіо, дякую вам за визначну промову. Ваші слова припали до самого мого серця. Незалежна судова влада є запорукою демократії. І з корупцією потрібно боротися для захисту нашої демократії. Для справжньої незалежності судової влади і невід'ємним компонентом цієї боротьби проти корупції є реформа судових рад. Ми надзвичайно вдячні Венеційській комісії за всі висновки, що було опубліковано щодо реформи Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ми вважаємо, що міжнародні експерти мають відігрувати вирішальну, тимчасову, але вирішальну роль щодо призначення посад ВРП та ВККС. В іншому випадку вся реформа приречена на поразку. Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб рекомендації Венеційської комісії були реалізовані. А зараз я перейду на українську. Пане Артеме, пан Бокікіо свій виступ почав зі слів про те, що попередження і протидія корупції, особливо протидія спробам захопити державну владу, має стати топ-пріоритетом для урядів у Європі і всьому світі. Ви очолюєте одну із ключових антикорупційних інституцій України. Чи стала боротьба з корупцією для нас топ-пріоритетом? Які рішення у нас є для подолання стратегічної корупції? І чи готові ми ділитися нашим досвідом з іншими країнами? Будь ласка. Всім добрий день. Перш за все, дякую за запрошення, за можливість долучитися до дискусії з такого важливого питання. Правові війни, використання прогалин в законодавстві, іноді свідоме ігнорування закону – це те, що було завжди актуально для України, тому що Україна дійсно є країною з перехідною демократією, але ця проблематика, вона стала ще більш актуальною останні два роки. Я спробую пояснити, чому так відбувається. У 2015 році було створено Антикорупційне бюро України, яке почало проводити розслідування щодо топ-посадовців, щодо суддів, інших людей, які займають дуже впливове становище в країні.
От. Коли з'явився антикорупційний суд, ці розслідування почали нарешті трансформуватися в вироки. І буквально вчора був вирок щодо там керівника державного підприємства. В п'ятницю був черговий вирок з реальним сроком покарання щодо чергового судді. І коли ця антикорупційна система була сформована, ми почали спостерігати те, що забито в темі нашої панелі. Правові війни, використання прогалин законодавства чи іноді просто свідоме ігнорування закону. Перш за все, хотів би згадати про Конституційний суд України. Я повністю підтримую пана Букіківа в тому, що це повинна бути вирішальна інституція, яка повинна тримати баланс влади в державі, не допускати певної узурпації окремим органам чи окремою групою органів влади. Але те, що відбувалося в Конституційному суді останні два роки, дуже важко назвати балансом, дуже важко назвати рішенням, які приймаються, їх дуже важко назвати правовими. Що я маю на увазі? Як тільки антикорупційна система починала ефективно працювати в певному напрямку, ми відразу отримували певне рішення Конституційного суду, яке фактично ці всі напрацювання обнуляло. Ну, можна почати і згадати про рішення Конституційного суду, яким було скасовано відповідальність за незаконне збагачення. Це відбулося тоді, коли антикорупційні органи провели розслідування по ряду гучних справ щодо керівників державних установ і державних органів. Ці справи були скеровані до суду, і після цього, коли вже була загроза винесення вироків, було скасовано відповідальність за незаконне збагачення. Коли почало працювати перезавантажене НАЗК, ми так само бачили, що після цього було рішення про позбавлення повноважень цього також важливого органу в антикорупційній інфраструктурі. От. Коли НАБУ почало загрожувати вже топ-посадовцям нинішньої влади, почалися рішення щодо скасування указу про призначення директора і багато-багато інших. Коли ми оголосили підозру керівнику одного з ключових суддів України, я маю на увазі окружний адміністративний суд міста Києва, відповідальність за цією статтею, яка була оголошена йому в якості підозри, була скасована Конституційним судом. Тобто, на жаль, ми бачимо, що останні два роки, коли в парламенті було більше 20 спроб, якимось чином обмежити повноваження НАБУ, чи якимось чином змістити його керівництво. І в парламенті цей процес відбувався більш прозоро, і громадянське суспільство, міжнародні партнери встигали відреагувати на ці загрози, то в Конституційному суді це відбувається в основному таємно, вночі і зранку ми читаємо якесь рішення, яке викликає обурення не тільки всередині держави, а за її кордоном, тому що міжнародні партнери не перший рік допомагають нам на експертному рівні проводити антикорупційну реформу. От, також слід згадати, що коли, наприклад, ми виграли суд у одного з олігархів користуючись правом НАБУ направляти позови до суду про визнання корупційних угод недійсними, відразу знову ж таки отримали рішення Конституційного суду про скасування такого повноваження антикорупційного бюро. Тому мені дуже приємно, що до цієї проблеми, і це дуже важливо, що долучилися наші міжнародні партнери, тому що так далі продовжуватись не може, тому що всі наші реформи, які будуть приносити перші результати, відразу будуть зупинятися в Конституційному суді. І зараз, я думаю, всі пам'ятають, що в суді лежить подання, що звернення Конституційне, що яке стосується антикорупційного суду. От. І також ця нова антикорупційна інституція постійно перебуває під загрозою певної чи ліквідації, чи обмеження повноважень. Інший приклад, який також глибоко турбує особисто мене як керівника антикорупційного органу, застосування інших способів, інших судів для того, щоб зупиняти певні розслідування. Коли був сформований антикорупційний суд, формування якого приймали участь міжнародні експерти, відразу виникла проблема для тих осіб, які проходили по справам антикорупційного бюро. Тому що на будь-якій стадії домовитись про певний позитивний результат для себе було неможливо. Починаючи від детектива, який проводить розслідування, і закінчуючи суддями антикорупційного суду, які почали виносити ті вироки, реальні вироки з реальним позбавленням волі, як ті вироки, які чекало суспільство довгі роки після початку реалізації антикорупційної реформи. Тому зараз, і це знову ж таки підкреслює важливість судової реформи в цілому, а не тільки створення окремого некорумпованого суду, коли певні справи щодо топ-посадовців підходили вже до вирішення в антикорупційному суді, з'явилися такі спроби, і вони були вдалі по деяким справам, спроби через Печерський суд міста Києва забирати справи в антикорупційного бюро для того, щоб унеможливити подальший рух цих справ до вироку антикорупційного суду. Тут взагалі немає ніякої
взагалі правової складової, це свідоме порушення судом першої інстанції закону для того, щоб врятувати тих людей, які мають адміністративний вплив на судову систему. Таких прикладів дуже багато, на жаль, було. Зараз це трохи зупинилося, але ті люди, які користувалися таким механізмом, які абсолютно за межами правового поля, вони свої проблеми поки що вирішили. Ці справи були забрані з антикорупційного бюро, передані до інших слідчих органів, ну і, на жаль, там вони ці розслідування зупинялися, і яка доля цих справ нам наразі невідомо. Тому дуже важливо зараз, на сьогоднішній день, дійсно вирішити питання з Конституційним судом, тому що без цієї інституції дійсно буде постійна загроза порушення балансу влади в державі. От. І інше, провести нарешті, закінчити, тому що у нас судова реформа почалася дуже давно, і ви в ній приймали участь, і ми з вами в цьому напрямку також співпрацювали. Але ця реформа, на жаль, не закінчена. І незакінчена реформа, можливо, навіть гірша, ніж реформа, яка розпочата. От. І я вважаю, виходячи з досвіду, який ми мали останні 7 років, поки що успішні конкурси, успішні реформи були пов'язані саме з участю міжнародних експертів. От, я маю на увазі створення антикорупційного бюро, коли в конкурсній комісії приймали участь міжнародні експерти. Я маю на увазі антикорупційну прокуратуру, формування якої приймали участь міжнародні експерти. Я маю на увазі антикорупційний суд, коли Рада міжнародних експертів фактично дала можливість набрати цей надважливий суд, дійсно, суддів, які готові до цієї роботи. З іншого боку, знову ж таки, ми бачимо, що при здійсненні правосуддя судді антикорупційного суду перебувають під тиском нереформованої Вищої ради правосуддя. Це про те, про що тільки що було сказано. І без подальшого проведення судової реформи, без подальшого проведення реформи органів суддівського самоврядування, це такий хиткий успіх, який зараз є, мається на увазі створення завершеного циклу антикорупційної інфраструктури. Цей такий крихкий успіх, він може бути поставлений під сумнів. Тому що ми бачимо, як судді під тиском Вищої ради правосуддя починають фактично десь відчувати дискомфорт при здійсненні правосуддя. І зараз, на жаль, ми повертаємося до того, що є можливим тримання дисциплінарного покарання щодо судді антикорупційного суду взагалі за речі, які повністю відповідають закону. Ну, тому ще раз наголошую на тій тезі, яка була сказана, що хоча б тимчасово, але хотів би ще задати реформу Нафтогазу. Так само завжди було проблемне підприємство, коли з'явилися представники іноземні експерти в наглядових радах, в тому числі Нафтогазі. Це підприємство стало прибутковим і зараз, на жаль, знову ж таки, по цій реформі був нанесений такий певний удар, сподіваюся, що він не є нищівним і безповоротним. От, тому хотілося б, щоб формування цих органів воно відбувалося за рахунок національного компоненту. Але об'єктивно ми бачимо, що поки що успішними можна назвати тільки ті речі, які проводилися за участі міжнародних експертів. Не політиків, які приїхали за кордон, а саме міжнародних технічних експертів, які мають відповідний бекграунд, мають відповідні можливості дати об'єктивну оцінку доброчесності і професійним якостям тих кандидатів, які приймають участь в тих конкурсах. Тому я сподіваюся, що в найближчим часом в парламенті будуть прийняті відповідні закони, які усунуть ті пробоїни, які виникли після рішення конституційних судів і інших судів України. І після того, як ці зміни відбудуться, ці конкурси не будуть проводитися дуже довго, тому що хотів би привести приклад конкурсу в антикорупційну прокуратуру на керівника і інші посади в антикорупційній прокуратурі. Ми бачимо, що конкурс триває майже рік, і після певних рішень, які були в п'ятницю, цей конкурс знову ж таки зупинився, і зараз дуже важко спрогнозувати, коли цей конкурс закінчиться. Отже, можемо стверджувати, що залучення міжнародних експертів до формування антикорупційних інституцій і зараз до реформи органів суддівського врядування – це є наше рішення. Ми знаємо, що це вже успішно спрацювало в країні, і я переконана, що це так само успішно спрацює для інших країн в регіоні. So, my dear guests, again, шановні гості, для нас велика честь сьогодні вас вітати. Дякую за ваші надзвичайно якісні промови.
Тож, рухаємось у тому самому напрямі, будемо захищати демократії, будемо шукати нових рішень для сучасних загроз. Красно вам дякую. Якщо дозволите, Галино, я хотів би буквально три слова сказав після того, що сказав Артем. Я згоден. Судова реформа має бути цілісною. І Венеційська комісія вже десятиліттями працює над цією реформою в Україні. Проте справжнього успіху немає. Ми йдемо покроково, але реформа має бути справді цілісною, загальною. Це перше. Друге, антикорупційний орган має бути захищений будь-якою ціною, тому що вони працюють добре і мають продовжувати працювати. Щодо відбору Вищої ради правосуддя, відбору нових членів, це пріоритет. ВККС також є пріоритетом, але ці два органи взаємопов'язані. Тому набагато важливіше, аби Рада правосуддя була схвалена, була реформована, аби справні кандидати були відібрані до ВККС. Але все це нагальна проблема, тому що в Україні не вистачає 2000 суддів, і ще 1700 суддів підуть у відставку. Тобто суддівського корпусу не вистачає наполовину. Тому питання є дуже нагальним. І я сподіваюся, що і парламент, і уряд вживуть заходів із пришвидшення проведення реалізації реформи. Дякую, Галино. Дякую, Джанні. Цілком з вами згодна. Тож, працюватимемо над успішною судовою реформою. Красно вам дякую.